дехто в Канаду. Про це Павло Прокопович написав таку гумореску. Коли стало літнє сонце нестерпучо гріти, молодичка до Канади утікла з Флориди. Чоловік її листи пише, щодня по листочку. Я рятуюся від спеки, сиджу в холодочку. Сонце палить нещадимо, сильніше, ніж завше. Тут яйце зварити можна, на пісок поклавши. Молодичка цю новинку сприйняла як драму і писала чоловіку таку телеграму. Ти у мене, слава Богу, чоловік добрячий, то не здумай десь там сісти на пісок гарячий. Бо на що мені каліка замість чоловіка?